Представляем вам рабочий зошит для тетрадника All Clear Ukraine. Рабочий зошит складається з кількох частин. Додаткових завдань на відпрацювання лексики і граматики, граматичного та лексичного довідників, додаткових завдань на розвиток комунікативних умінь та міні-словника з транскрипцією та перекладом. Учням пропонуються вправи на закріплення лексики і граматики розділу різних рівнів складності. Завдання носять мотивуючий характер. Все це дійсно забезпечує доступність та посильність виконання завдань кожним учням та досягнення очікуваних результатів у зручному для кожного темпі. Сторінки Revision та Extension після кожного розділу містять вправи на закріплення лексичних і граматичних навичок через диктанти, записані на аудіо, розпізнавання типових помилок та переклад, а також завдання на використання мови у форматі ЗНО. Cumulative Grammar пропонує країнознавчий текст із завданням на повторення граматичних структур попередніх розділів та цікаву країнознавчу інформацію. Рубрика My Progress заохочує учнів до самооцінювання та рефлексії. Довідник з граматики пропонує пояснення використання граматичних структур українською мовою. Вони супроводжуються яскравими прикладами з перекладом. Це допомагає учням, які пропустили заняття, самостійно опрацювати мовний матеріал, а батькам, які не володіють англійською, допомогти своїм дітям. Лексичний довідник містить ключову лексику у супроводі фотографій та додаткові вправи на повторення. Сторінки Culture Reading and Listening у робочому зошиті забезпечують реалізацію міжпредметних зв'язків, розвивають обізнаність у сфері культури країн виучуваної мови та пропонують вправи на аудіювання із завданням у форматі ЗНО. Робочий зошит пропонує подальший розвиток писемного мовлення у розділі Writing Guide. Так само, як і в підручнику, учні працюють зі зразком, планують свою роботу, відповідаючи на запитання, пишуть чернетку, використовуючи свої відповіді з попередньої вправи, після чого самостійно перевіряють свою роботу перед написанням вдома остаточного варіанту. Якщо в підручнику на уроках Speaking учні розвивають своє діалогічне мовлення, то в розділі Speaking робочого зошиту вони приділяють увагу монологічному мовленню. Учням пропонується описувати фотографії, пов'язані з темою розділу, у формі короткого зв'язного висловлювання. Спочатку вони відповідають на запитання, які стосуються першої фотографії. Потім вони використовують ці запитання для опису другої фотографії. Для полегшення виконання завдання учням пропонуються корисні фрази, ключова лексика та поради. В кінці робочого зошиту знаходиться словник з транскрипцією та перекладом українською мовою. На внутрішній стороні обкладинки книги для учня знаходиться унікальний код доступу, активувавши який учні отримують доступ до цифрових ресурсів, які включають аудіофайли до робочого зошиту та додатковий електронний робочий зошит, який не дублює паперовий.